Роботу правоохоронців у час війни говоримо сьогодні в програмі. Актуально мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас разом зі мною у студії Андрій Крутень, керівник патрульної поліції Волині. Вітаю вас сьогодні. Вітаю. В нашій студії! Перше, що хочу запитати, це власне як змінилася ваша робота з початку війни. Що стосується безпосередньої діяльності несення служби працівникам управління патрульної поліції в Ленинській області, то можемо сказати про те, що ми е, готові до виконання тих завдань, стоять перед нами. Е, ми вже навіть е, жартуємо серед особового складу, як служити немає кому, як воювати, то всім е, бойовий дух в нас на найвищому рівні, і це дозволяє якісно і ефективно виконувати наші ті завдання, які стоять перед нами, як працівниками патрульної поліції, ми е, працюємо зараз. Ще сказати, можна в більш ніж цілодобовому варіанті, тому що лева частка усіх працівників особового складу управління патрульної поліції знаходиться в нас на вулиці, і все робить для того, про те, щоб забезпечити громадський спокій і спокій в цілому мешканців міста і тих, хто прибуває до нас, і на тих місцях, де ми знаходимося, також ми несемо службу на КПП, так званих блокпостах. І здійснюємо відповідні фільтраційні процеси щодо виявлення тих чи інших осіб, які можуть нести загрозу для державної цілісності України. Ми здійснюємо максимальну кількість перевірок, зупинок транспортних засобів для того, щоб знову ж таки виявляти безпосередньо осіб або речі, котрі можуть бути обмежені або в цивільному обізі, які можуть застосовуватися для дестабілізації внутрішньої ситуації в країні, і навіть перед ефіром говорили про те, що якщо хтось був там чи не лікарняному і в них закінчувалися дні, чи ще щось таке, то як тільки все почалося, всі вийшли на роботу практично в повному складі. На початку я знаю, як в перші буквально кілька днів лінія 102 була постійно зайнята, не знаю, як нині чи так само вона неможливо додзвонитися. Дзвонили з різних причин, але чи були можливо хибні виклики? Не так хибні, як в принципі люди перестерігалися, бо думали, можливо, там диверсант або хтось там щось фотографує. Чи часто дзвонили і через що власне? Звичайно, що дуже багато почало збільшуватися звернення, які стосуються також цієї ситуації щодо можливих підозрілих осіб. І я скажу, що це нормально в такій ситуації, коли люди не упорядкувалися, коли правоохоронна система перелаштовувалася на е, елементи виявлення осіб, які можуть нести загрозу для державної ціліності. Звичайно, такі е, моменти траплялися, і вони вони зараз стаються. Але я скажу, що це правильно і це позитивно, тому що зараз усі ми працюємо не тільки як працівники правоохоронних органів, не тільки як патрульна поліція, яка здійснює забезпечення безпеки дорожнього руху, охорони громадського порядку. Ми всі стаємо всі одній е, єдиній лінії оборони. І це не тільки стосується правоохоронних органів, тому що ми не можемо бути весь час у всіх конкретних місцях саме завдяки небайдужості, фактично наших громадян, ми маємо оперативну інформацію, як нам реагувати, куди нам виїжджати, і воно дало свої результати. Воно дало свої плоди. Ми виявляли осіб, котрі можуть бути причетні до якраз до стабілізації ситуації в країні, зокрема на території Волинської області. Ми зупиняли осіб, котрі. Поверталися із інших регіонів до, до нас для того, щоб з метою дестабілізації, тобто ми максимально ефективно в цьому працюємо. Навіть якщо бували такі випадки, про те, що вказують, нам підозріла ця особа краще все ж з повідомити про такі факти. А ми вже приїдемо, перевіримо і встановимо так це чи ні. Гаразд, але все-таки, як ви кажете, що були виявлені якісь диверсанти, так би мовити, правильно на території Волині. Ну, зрозумієте, ми, як патрульні поліцейські, ми не можемо констатувати факт, чи це так, чи це ні. Для цього є безпосередні працівники правоохоронних органів, які працюють в даному напрямку. Всю ту інформацію, яку ми збираємо, ми передаємо для відповідних служб. Безумовно, вони вже працюють з ними і вже можуть конкретно встановити всі точки на ті. Тобто, ми як. Працівники, котрі здійснюють першочерговий аналіз ситуації і надаємо ці інформації. Звичайно, бували такі випадки, що ми мали якусь інформацію, до прикладу, і навіть із повідомлень громадян, і ми приїжджали і пересвідчувалися зовсім іншому зворотньому. Це навпаки, пильні громадяни. Вони хотіли зробити все для того, щоб слідкувати за такими особами, які ймовірно зможуть нагнітати ситуацію саме на території Волинської області. Які предмети можуть викликати підозру? Предмети їх насправді величезна кількість. Від звичайної фарби, якою можуть наносити, до квадрокоптерів, до рацій, до величезної кількості батарейок і, і так далі. І в нас це навіть було таке, що ми виявляли все разом в сумі і відповідно передавали відповідним службам для опрацювання цієї інформації, опрацювання цієї події з метою встановлення тих обставин, які потребують встановлення в цей, в цей період. Все, що може, скажімо, бути зауважно з боку громадян, нехай краще телефонують. Ми перевіримо, краще ми спростуємо це, аніж просто хтось пройде і скаже: та мабуть, це не так. Ні, працюємо один єдиний, один єдиним кулаком. Телефонуємо, спілкуємося по цій ситуації, а ми вже перевіряємо, чи тісно ця інформація, чи не дійсно? Знаєте, я ще згадала історію вчора. Буквально вона вийшла в сусідній Рівненській області. Опублікували, як журналістка здалася там підозрілою особою. Її затримали, і 4 години тривали в підвалі. Потім вирішили викликати поліцію. Поліція перевірила і ще переконувала цих людей, які викликали поліцію, що все гаразд. Вона просто журналістка і просто фотографує місце. Чи не було якихось таких подібних ситуацій? Можливо? Hello. <laughs> Ну знову ж таки, те, що ми прийшли і працюємо під єдиним кулаком. У нас є відповідний центр, який знаходиться в головному управлінні національної поліції в Волинської області, який координує діяльність усіх правоохоронців. Всю ту інформацію, яку ми збираємо, ми у разі необхідності безпосередньо надаємо на аналітичні відділи, які опрацьовують цю інформацію. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що це вже є ефективно вибудена система, яка дозволяє усувати такі ситуації в довготривалості. Тобто, якщо є інформація, ми її негайно перевірили і вже могли встановити. Потрібно Далі працювати в цьому напрямку, чи не потрібно працювати в цьому напрямку, але знову ж таки краще перетелефонувати, краще mm -hmm. все ж таки піддати сумніву, те, що ми бачимо, аніж просто пройти повз. Чи багато людей порушують комендантську годину після десятої? Якщо ну знову ж таки, було б правильно говорити і задавати питання це нашому коменданту, який знаходиться в місті Луцьку, але тим не менше, ми знову ж таки працюємо після двадцятого години. Ми виявляємо таких осіб. Але якщо взяти за останні дні, це дуже і дуже і дуже мало. Ми повинні розуміти, що на території для чого взагалі потрібен комендантський цар, це фактично фільтраційний час, який дозволяє виявити тих осіб, котрі можуть причетні до тих чи інших дій. І як ми і ми, як патрульні поліцейські, фактично максимально все, що ми бачимо, зупиняємо, працюємо і так далі. І, так далі. і всю. Накоплену інформацію ми передаємо безпосередньо для відповідних центрів для обробки цієї інформації? Знаємо, що зараз не можна продавати алкоголь? Знову ж таки, знаю сама кількох людей, які телефонували в поліцію аби повідомити про те, що десь там чи в сусідньому під'їзді почали виготовляти алкоголь, чи навпаки, що є якісь магазини, які далі продовжують ту діяльність. Наскільки часто є подібні звернення до вас? Насправді, якщо ці звернення були, і ми вже просто я на не часто публікував до воєнного періоду якісь події, що стосуються діяльності працівників патрульної поліції, тому що у нас є відповідна офіційна сторінка, де потрібно це висвітлювати. Але все ж таки я на своїй навіть сторінці Фейсбук показав, що ми будемо робити із тими, хто буде займатися якраз такими процесами щодо продажу відповідних алкогольних напоїв і так далі. Ми виявляємо такі процеси і гратися з цим не будемо. Відразу будуть вона на місці знищені. Повірте, навіть були такі ситуації, коли ми виявляли осіб, і вони несли алкогольні напої, і ми вже дізнавалися, де вони були продані. І багато що не висвітлено, скільки вже знищено таких процесів. Але тим не менше хотілось би зазначити, що ми правова держава, ми не Росія. Ми правова держава, і ми завжди намагаємося працювати тільки в правовому ключі. Якщо це необхідно, навіть складається відповідний адміністративний матеріал. Це також стосується і тих виявлень фактів працівниками патрульної поліції, до прикладу, керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Власне, хотіла запитати, чи багато вже, можливо, навіть автомобілів вилучили для ЗСУ, коли ловили у стані алкогольного сп'яніння? І чи були подібні випадки? Знову ж таки. Потрібно правильно оцінювати ту інформацію, яка циркулює. До прикладу, ми зараз можемо таке чути безумовні гасла, вилучення автомобілів і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Ні, це насправді це не без не безпорядкова така якась процедура. Є відповідний порядок. У нас є командир батальйону, який входить в комісію щодо вилучення таких транспортних засобів. Якщо Буде потреба у збройних силах України для надання таких транспортних засоб, до прикладу, для комплектування територіальної оборони, поліції. Ми, як патрульні поліцейські, готові працювати в цьому напрямку на сьогоднішній день. Ми виявляємо водіїв, котрі перебувають в стані сп'яніння, здійснюємо оформлення таких адміністративних матеріалів і надсилаємо цю інформацію до відповідних. Центр, які свою часто своє, що таке відповідний центр, це головне управління Національної поліції, які мають аналітичні можливості, і цю інформацію ми передаємо до військової адміністрації запитом, чи необхідно такі транспортні засоби вилучати для потреб збройних сил України, територіальної оборони, поліції і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Тобто, у нас вся ця система скоординована, і в разі такої необхідності воно буде це зроблено, тому що всі адміністративні матеріали вони. Оформлені, і я вам скажу навіть більше, дехто собі дозволяє ставати. Е, от е, вчора е, я підписую відповідні документи щодо направлення таких категорій справ до суду, і е, ми, коли встановлюємо факт про те, що показники драгера не можуть показати скільки ж там проміли, а що це таке означає, що не можуть показати це, стрілки вверх. І для того, щоб суд прийняв відповідні рішення, ми надсилаємо інструкцію до драгера, тобто копіюємо його технічні умови експлуатації, і все ж таки пояснюємо, що ж це означає таке всі стрілки. вверх. це означає, що це максимальний показник драгера. От ви ця, ця цей водій. Ця особа, яка виїжджає, дозволяє собі в такий період сідати за кермо в такому стані і знову ж таки негідно користуючись і кажучи, так таке життя зараз, такі обставини. Це не виправдання, це тільки самовиправдання для того, щоби. Випити чарку і сісти за кермо в стані спіння. Так от хочу знову ж таки всім нагадати, що ми будемо працювати в цьому напрямку жорстко і у разі необхіднення будемо вилучати такий транспортний засіб на потреби збройних сил України, а не на потреби водія, який перебуває в стані спинення. Ну, Але знову ж таки, це не відбувається так, що патрульна зуп... патрульна поліція зупиняє якусь машину, бачить п'яного водія, драгер показує. Там два проміле і одразу транспортний засіб вилучають. Це так не відбувається. Все-таки правова держава, як ви сказали, не Росія. Передають, розглядають і вже тоді приймають якесь певне звичайно, рішення. Звичайно. Чи почали порушувати, можливо, менше? Все-таки війна, і здається, що кожен має на своєму фронті відпрацьовувати по максимуму. Чи все-таки порушень не зменшились? Якщо повернутися до самого початку, коли це все почалося, то звичайно, що в більшій мірі та ситуація, яка зіштовхнулася країна, в багатьом дала задуматися про ті обставини, котрі є і стосуються сфери забезпечення безпеки дорожнього руху, так ми констатуємо, що кількість порушень вона зменшилася. Але вона не має нульової позначки. Ми з розумінням відносимося до осіб, котрі приїхали і не знають, до прикладу міста вони можуть порушити вимоги дорожньої розмітки, дорожніх знаків. Ми намагаємося проводити профілактичні заходи без складання відповідних адміністративних матеріалів, тому що ми розуміємо, що яка, який морально-психологічний стан усіх в принципі людей. Наше основне зараз завдання це якраз забезпечення спокою громадського порядку. І виявлення таких осіб, котрі можуть бути причетні до тих чи інших е, дій. Це першочергово. Але тим не менше, ми також працюємо в сфері забезпечення безпеки е, дорожнього руху. Так е, ще до речі, хотіли користуючись такою можливості. Якщо до прикладу дорожня транспортна пригода, то е, найкраще це. Застосувати такий елемент, як оформлення дорожньо-транспортної пригоди за допомогою Європротоколу. Там є відповідні вимоги, при яких можна це робити. Це розгрузить правоохоронну систему, дозволить залучати екіпажі для виконання більш важливих так званих завдань. А якщо така ситуація відбувається, до прикладу, вчора відбулася дорожньо транспортна пригода. Вони перетелефонували, поки працівники поліції приїхали, потім сказали. Та ми вже домовилися. Так, спочатку треба подумати, що робити, а тоді телефонувати, тому що це зараз надважливо, щоб не відривати поліцейських від важливих завдань. Ми перевіряємо за день сотні людей. Сотня, можливо, навіть і тисячі людей ми стоїмо на е контрольно прописних пунктах. Ми працюємо з позиції фільтрації, виявляємо, передаємо інформацію, яку ми збирали, для того, щоб в подальшому її опрацьовувати. Тобто, все таки нам потрібно єднатися, домовлятися між собою, навіть якщо дійсно сталася дорожня транспортна пригода, і відволікати поліцію тільки тоді, коли дійсно є на це потреба. Ви сказали про те, що працюєте на блокпостах. Хочу запитати, як правильно себе потрібно поводити людям, які проїжджають блок. Пост і власне чи багато людей не дотримуються, не хочуть давати документи, і як це все відбувається, розкажіть таких питань, що зараз не хочу, уже не виникає. Насправді в левова частка усіх таких позицій відбувається з розумінням. Насправді, коли приїжджають, всі розуміють, що це вимушені міри, які. Полягає в тому, що все ж таки треба підтвердити інформацію щодо осіб щодо транспортного засобу, тому що чи цей транспортний засіб, до прикладу, не викрадений і за допомогою нього переміщається. Тобто, всю цю інформацію ми перевіряємо. Що стосується блокпостів, я е, безумовно цю інформацію висвітлював себе на офіційній сторінці знову ж таки, тому що багатьом це цікаво, і просто таких елементарних простих речей було вказано, що потрібно зробити. Якщо ми пересуваємося до прикладу в темну пору доби, це звичайно вимкнути е, е, ближнє світло фар. Всі, я думаю, розуміють для чого це для чого це робиться: умікнути світло у салоні автомобіля і вже підготувати для собою документи для перевірки у разі у разі необхідності. На вимогу особи, яка перевіряє, тому що там не тільки знаходяться працівники патрульної поліції, а є інші представники правоохоронних органів, в тому числі збройних сил України, які надано такі повноваження щодо перевірки огляду транспортного засобу. На таку вимогу спокійно. Надати можливість здійснити огляд такого транспортного засобу без виникнення конфліктів і так далі, тому що ми самі зараз розуміємо, наскільки в нас високий рівень взагалі поріг чутливості до якихось проявів агресії чи якихось фактів, які можуть в першу чергу нести небезпеку для тих осіб, для тих працівників, котрі знаходяться на блокпостах, тому спокійно до блокпоста під'їжджаючи там є відповідні знаки. Знак «Проїзд без зупинки заборонено зупинитися перед ним, не проїжджати швидко у разі подання відповідного зупинки. наприклад, це може бути жест рукою, жест світловідбуваючого диску і зупинитися в тому місці, що визначено, наприклад, працівниками поліції. І весь оцей алгоритм застосовувати. Насправді нічого там складного немає. Дотримання ось таких елементарних процесів це запорука того, що в нас не буде створюватися якоїсь довжелезної черги, і це дозволить тим особам, котрі промовують до прикладу, навіть виїжджають за межі того чи іншого населеного буту, стоять, не стояти в черзі, тому що ми ж повинні розуміти, там і знаходяться і діти, і літні, і хворі. А чим більше ми будемо говорити про якихось як мають працювати ті чи інші особи в цих блокпостах, тим більше ми будемо затримувати з таким особами. Ми будемо хтось буде не розуміти, в нас є певний правовий інструмент, який дозволяє якісно ефективно зробити гаразд. Як діяти людям, якщо від них вимагає документи людина в цивільному одязі? Що таке цивільний одяг? Ну ви, ви повинні зрозуміти, що е, насправді зараз усі працівники правоохоронного вони себе ідентифікують. Якщо це людина в цивільному одязі, то вона має в першу чергу прийти і представитися. Якщо я б був у цивільному одязі, і я б прийшов би, і мені потрібно в цій було б ситуації спрацювати. Я би сказав би добрий день назвав би своє прізвище по батькові свою посаду, звання і надав би для підтвердження своїх е, вищесказаних слів. Посвідчення, яке підтверджує мій статус, і тоді я б мав би право офіційно вимагати для того, щоб у першу чергу особа розуміла, що вона знаходиться і спілкується з офіційними представниками правоохоронних органів. Якщо ж це цивільна особа і вимагає такі факти, документи, ну знову ж таки, у разі необхідності можна перетелефонувати до на лінію 102 для з'ясування тих чи інших обставин. Просто ми знаємо, що дуже часто представники і територіальної оборони, і просто люди, які приїхали до представників територіальної оборони, десь на блокпостах теж вирішують, що можуть перевіряти документи, оглядати автівки і тому подібне. І таке дуже часто трапляється навіть не в містах на блокпостах, наприклад, а в сільській місцевості, де от при в'їзді в село люди тобі собі теж встановили. І, от як правильно самій людині поводитися в тому випадку, чи все-таки показувати документи, чи не варто. Дивіться. Що стосується тероборони, тероборона має право це робити. Тобто, тут питання взагалі зникає. Це стосується питання скоріше за все більше тих сільських місцевості, де встановлені відповідні пости і так звані пункти в селі, один одного знають всі. Знають, які, хто на якому транспортному засобі їздить, і це дуже круто, коли населення самоорганізовується і фактично також слідкує за тією інформацією, до прикладу, приїзду до транспортного засобу, котрого немає, немає в селі. Але тим не менше, знову ж таки, ми повинні повернутися до певного правового поля, що перевірку таких документів здійснюється тільки за безпосередньої участі працівників правоохорони органу. Але це вже ми, ми вже входимо в певний конфлікт для того, щоб досягнути. Якогось певного консенсусу і розуміння з обох сторін, я думаю, що то не проблема для того, щоб пересвідчити всі факти, що це, не, що це не ворог, що це людина прямує, до прикладу, за доставкою або там забранням якихось інших предметів. І конфлікт вирішиться. Не потрібно яких застосовувати тут таких серйозних правових інструментів і так далі. Але якщо повернутися з юридичної точки зору, то дійсно це тільки можуть діяти ті особи, котрі надано в межах чинного законодавства право це робити з метою вичерпання цього конфлікту. Краще зробити той варіант, який я сказав. Гаразд, хочу ще вас запитати, бо знаю, що все таки дуже багато людей подались в тероборону. Вже для них місця немає. Творився, наприклад, Луцьку, батальйон, добровольчий. Чи є місце служити в патрульній поліції? Е, є. На сьогоднішній день є в нас у нас поліцейські пройшли швидкий ексор випуску. Вони вже повернулися до місця дислокації, але в нас тим не менше, в нас є ще місця. Вільні на сьогоднішній день до нас звернулася велика кількість колишніх працівників, які бажають поновитися і працювати пліч опліч зі своїми колегами. Ми цю інформацію пропрацьовуємо. Ми цю інформацію аналізуємо і в разі. Прийняття такого рішення вони будуть поновлені на своїх посадах, які були які вони займали до цього. Що стосується того, чи хотіли в перспективі служити, звичайно, якщо війна закінчиться нашою перемогою, тому анкети у нас завжди знаходяться на видному місці, подаємо анкету, працюємо в загальному порядку. Але якщо повернутися до кількості особового складу, який на сьогоднішній день є, я вже це сказав і повторюю. Ми були готові, і ми зараз готові до виконання тих задань, які стоять перед нами. Гаразд. Я знаю, ми з вами перед ефіром про це говорили. Що ви постійно спілкуєтеся з тими патрульними своїми колегами, які перебувають на сході України, які перебувають в гарячих точках. Розкажіть, як патрулювання, як взагалі все відбувається там сьогодні? Дивіться, в першу чергу, що я би хотів би сказати, ну це мабуть і мені з, з, з середини хотілося сказати це про їхні бойовий дух. Я просто захоплююся цими хлопцями і дівчатами, тому що насправді вони говорять настільки впевнені і тверді речі, слова, що вони надихають нас тут, хоча ми знаходимося далеко за далеко від цього. Ми не розуміємо, яка там ситуація. І надіюся, що ми ніколи не будемо розуміти, як би це не звучало двозначно в цій ситуації, тому що насправді вони знаходяться під постійним обстрілем, але тим не менше, їхня координація, їхні спільні дії разом із іншими представниками, котрі зі боронять нашу землю, маю на увазі Збройні Сили України і так далі. Вони випрацьовують одну єдину лінію. Це це дозволяє зберігати особовий склад всі і ізбережні і виконувати ті завдання, котрі стоять перед патрульними поліцейськими. Ми мобільні. Ми можемо виїжджати на місця і надавати допомогу, транспортувати осіб. Що, що означає надавати допомогу? Завести воду, завести їжу, якщо це можливо, забрати звідти людей, супроводити, супроводити колон. Але, але у разі необхідності, наші хлопці і дівчата вони також вступали в відповідний бій для того, щоб захистити себе і захистити, захистити е, мирних мешканців. І ще хотіла запитати, чи. Можливо, хтось із представників патрульної поліції Волині також почав служити в збройних силах України, що все таки немає на цьому потреби, і кожен має на своєму місці бути станом. сьогодні? повернемося до питання того, яке ви раніше озвучили. Місць зараз достатньо, недостатньо для того, щоб вступити, але це не означає, що вони не могли б цього зробити. Якщо би до мене прийшли хлопці і дівчата і сказали, що ми хочемо нести збройні сили України. Я тільки пожав би руку і сказав би: якщо ви вирішили, я думаю, що це правильне рішення, ви його... Правильно прийняли, тому що ми намагаємося працювати у всіх напрямках знову ж таки, як би якби це м правильно сказати, про те, що ми зараз знаходимося всі у взаємозв'язку. Немає патрульної поліції. Немає до прикладу інших представників департаментів. Є один єдиний міцний кулак, який знаходиться сьогодні в оперативному підпорядкуванні головного управління національної поліції, де ми визначаємо спільні цілі і ми досягаємо спільних цілей. Якщо нам потрібна допомога від нас, в тих аспектах, що стосується збройних сил України, ми допомагаємо, ми спільно працюємо в тому числі і на полігонах, і так далі. Я дуже сподіваюся, що всі люди якомога, знаєте, зараз згуртуються, не будуть порушувати ані правил дорожнього руху, ані будь-яких інших порушень здійснювати, сконсолідуються і будуть виконувати. Все так як потрібно, аби допомагати вам виконувати свою роботу якомога швидше, краще і не відволікатися на будь-що інше. Дякую вам, дякую вам за вашу роботу. Слава Україні! Героям слава і дякую <с> волонтерам за їхню величезну допомогу, тому що насправді це люди, які хочеться просто всіх так обійняти і просто обійняти. Після того, як все закінчиться і після нашої перемоги, всі будемо разом гарно обніматися. І зараз цього не цураємося. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Андрій Крутень, керівник патрульної поліції Волині. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.